Друзі, хочу вам показати зручні та дуже стильні трекінгові кросівки для дитини від бренду Lectis. Дивіться, яке стильне поєднання кольорів. За рахунок цього модель виглядає дуже актуальною. І маємо тут зручну підошву, яка спеціально розрахована для активних ігор малюка. Зверху у нас йде поєднання текстилю і поліуретан. Дуже круто та стильно, кольори просто надзвичайні. Добре фіксують ніжку за допомогою ось такої липучки, резиночок і м'якого язичка. А всередині у нас це текстильна підкладка та сйомна устілка. Дуже м'які та комфортні. Ось так хочу вам показати всі деталі. Справді дуже класна та стильна моделька. Вона ідеально підійде для прогулянок, для занять спортом і навіть для того, щоб підніматися у гори. І не забувайте, що треба обирати розміри, обов'язково заходьте на I Love Mommy.com.ua в таблиці реальних замірів. Далих вам покупок!